У Сумах збирають теплі речі для захисників України. У хлопців на передовій в тому є потреба. Приносити одяг для холодної пори року можна в будь-яку міську бібліотеку. Звідти все передадуть підрозділам на фронт. Ця акція спрямована на підтримку наших хлопців, яким разом з читачами міста, працівниками бібліотек і небайдужими містянами ми збираємо теплі речі, в'язані шкарпетки, взагалі в'язані речі. Це можуть бути і шкарпетки, це можуть бути і хомутики на шию, і теплі пояса, тому що якщо хлопці далеко від своїх позицій, то потрібно більш тепліше одягатися. Ще окремо є в нас, виготовляємо окопні свічки, збираємо бляшанки, збираємо кошти на придбання парафіну, тому що це дуже річ дорога. Проводимо майстер-класу по виготовленню свічок окопних. Також, крім теплих речей, ще ми збираємо як і ліки, так і продукти харчування. Це можуть бути енергетичні батончики, це можуть бути ці продукти, які взагалі не псуються, і можемо ми їх передати далеко за місто. Також під час, коли ми відправляємо речі нашим хлопцям, в кожну річ, одяг, це може бути шкарпетки, це можуть бути рукавички теплі, окремо разом з маленькими читачами ми їм підготовлюємо сюрприз. Це можуть бути листи, це можуть бути листівочки, це можуть бути обереги наші, кукли-мотанки, це можуть бути браслетики, це різного формату можуть бути ці їхні сюрпризи. З початку акції «Теплі серця» пройшло майже 2 тижні. Небайдужі люди зв'язали та зібрали багато теплих речей. Найпопулярніша – в'язані шкарпетки. Для того, щоб зв'язати теплу річ, для цього потрібно мати нитки. Також ми збираємо нитки, збираємо речі, які ми можемо розпустити на нитки. І в цьому нам допомагають в'язати наші бібліотечні працівники окремо від свого робочого часу. Також приносять небайдужі і громадяни. Беруть, приходять читачі нитки, в'яжуть себе вдома, приносять уже готові вироби. Можуть не приходити і не брати нитки, в'язати своїх речей, приносити готові. Акція «Теплі серця» буде проходити до весни 2024 року, а брати участь в ній можуть всі, хто має можливості і бажання.